Раді вітати всіх глядачів каналу ТСН в Ютубі. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цій трансляції, цьому ефіру, щоб він потрапив до рекомендацій Ютуба. Ну, а також будьте активними в коментарях, пишіть, лишайте свої запитання, і ми їх обов'язково поставимо нашим гостям у наступних наших ефірах. Сьогодні з нами на зв'язку Олег Жданов, якого ми дуже раді бачити. Пане Олеже, день добрий вам, слава Україні! Героям слава, вітаю! І як завжди вже традиційно скажу, будь ласка, підпишіться на канал Олега Жданова в Ютубі також. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. Заходьте туди, переходьте, підписуйтеся, ставте лайки, дзвіночки. Ну і лишайте також свої запитання, тому що Олег Жданов відповідає на них кожного дня. Саме на ваші запитання. Ну і, звичайно ж, пане Олеже, почнемо з вибуху, так, на Керченському мосту, мості, так, який ми в Фейсбуці так, ну, називали Кримський, але ми домовилися називати вже його Керченський. Один із прольотів там взагалі зруйнований, там обіцяють запустити переправу в реверсному режимі там осінню, але щось там не зрозуміло, як вони це зроблять. Проте головна ціль, от, за словами радника голови Офісу Президента України Михайла Подоляка, не досягнута. А це саме порушення так залізничного сполучення. Давайте детально тут розберемо і пояснимо глядачам, за допомогою цього мосту, що саме забезпечувала Росія, які саме ділянки фронту, так, що доставляла і що тепер для них виникли, які проблеми? Ну, дивіться, цей мост, Кримський мост, хоча ми його вже Керченський, бачите, я вже по звичці, да, ми його перехрестили в Кримський, ну, давайте, Керченський міст. Керченський міст – це артерія логістики для всього південно-західного угруповання російських військ на території України. От Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, все, що всі війська, які розташовані вздовж узбережжя Азовського, це все забезпечувалось і забезпечується досі, на жаль, і саме цим Керченським мостом, саме залізницею, яка йде через Керченський мост. Зрозуміло. А які проблеми зараз для росіян можуть виникнути? Ну, проблема виникає там, дивіться, автомобільним транспортом вони, ну, дуже мало там. Якщо 20% набереться, то тих грузів, які вони возили цим мостом, то сьогодні він не працює, автомобільна частина. Там один проліт зруйнували, він обвалився, а і один проліт зійшов з опор. І на сьогоднішній день вони не можуть. Там дуже сильно пошкоджена опора, як вони не хотіли, але замовчували це, але вони визнали, що опора пошкоджена. І для того, щоб її відновити, треба час. По одній полосі чи по одній частині автомобільного мосту вони планують в вересні місяці запустити рух. Ну, а відновлення вони планують закінчити в листопаді поточного року. Не знаю, наскільки це в них вийде, тому що минулого разу, коли було руйнування, воно було аналогічно цьому руйнуванню. Теж автомобільна частина, теж одна половина цієї автомобільної частини була зруйнована. Но там опори були цілі. Вони замінили проліт, і на це їм знадобилося майже 7 місяців. Для того, щоб замінити два чи три прольоти вони міняли на нові, а тут треба відновлювати опору. Так що я думаю, що тут набагато довше буде термін ремонту, ніж минулого разу. І оця частина, яка з того грузів, яка йшла автомобільним мостом, вона на сьогоднішній день фактично перекрита. Вони намагаються там відновити паромну переправу. Наскільки я знаю, там навіть великий десантний корабель пішов до Керчі для того, щоб прийняти участь в паромній переправі. Ну, не знаю, в військових вантажів чи всіх вантажівок він буде возити, в тому числі і цивільних. Важко сказати. Ну, нам, в принципі, все одно. От. Але решта транспорту буде змушена їхати або суходолом, як, до речі, пропонує Путін. Ну, хоча тут, там і Керченський мост було зрозуміло, що рано чи пізно ми нанесемо удар.
І все одно вони там нагнали, пам'ятаєте, там вже були з обох сторін були черги величезні, там по декілька, навіть десятків кілометрів, 13 кілометрів сягала черга. От. А сьогодні на виїзд з Криму там черга 25 кілометрів, ну, принаймні на днях була, щоб добратися до Російської Федерації через Бердянськ-Маріуполь. Тут, до речі, треба звернути увагу самих росіян на те, як цинічно і безжально Путін відправляє їх під загрозу їх життю і здоров'ю, відправляє їх суходолом по вновь захопленим територіям. Ми там наносимо удари по воєнних об'єктах, а вони, до речі, дуже близько від самої траси, по якій вони збираються їхати. І що саме страшне, те, що вони беруть і їдуть по цій трасі. І навіть, до речі, відмінили комендантський час от вздовж траси, там в південних районах, щоб вони могли рухатися не тільки в день, але й вночі на автомобілях. Так що і це при тому, що там кожного дня стається бавовна на воєнних об'єктах, в місцях накопичення боєприпасів, в місцях накопичення військової техніки або особового складу російських окупантів. Слухайте, це дуже добре, що ви про це згадали, тому що це от якраз це питання є в переліку так моїх запитань до вас. Я просто помітила теж оцю тенденцію, що вони цілеспрямовано почали от шерити так оці схеми об'їзду, так як краще там дістатися до Росії, не через цей Керченський міст. Ну тобто, ви думаєте, що все це спеціально робиться, правильно, щоб цивільне населення російське підставити під удар, так фактично. Так, я думаю, що це спеціально. Ну, там не стільки під удар, я думаю, що Путін, ну, не устами Путіна оголошують, це, скоріш за все, вони хочуть зробити живий щит. Бо з всіх цивільних, вони знають, що ми по цивільних бити не будемо, і вони намагаються підставити їх під удар, щоб, по-перше, якщо ми вдаримо, звинуватити нас, А так, знаючи, що ми не б'ємо по цивільних людях, ніколи не наносимо удари, то таким чином захистити частину, хоча б частину тих об'єктів воєнних, які є сьогодні на Азовському узбережжі. Ну, або в районі цієї траси. Це, до речі, там, наскільки я розумію, це сама основна там дорога, вздовж по якій можна переміщатися. Ми скільки завгодно, до речі, можемо там насміхатися над тим, що вони от як живий щит і своїх людей використовують, але ж вони і самі можуть вдатися до провокації і вдарити, щоб потім звинуватити нас, щоб фактично підігріти оцю ненависть ще більше всередині російського суспільства. Да, до речі, я не виключаю провокації. Ну, Путіну не жалко, бачите, коли бомбили колону вагнерівців, яка йшла на Москву, так чомусь дві авіабомби скинули на цивільні фури, які йшли по трасі. Я не знаю, як пілот мог переплутати трал з танком і цивільну фуру. Ну, може він сліпий чи погано бачить, але от таке ж сталося. То тут те ж саме може бути. І, до речі, вони там зараз вже розповсюджують ролики, там пішов флешмоб, що треба помститися за цей міст, що там 14-річна дівчинка, ну, вона не загинула, вона доставлена до лікарні, от, вона жива. Але постраждала, їх машина там потрапила в аварію, ну ми ще не знаємо, в результаті взриву чи просто потрапила в аварію на тому мосту. От. Так вони вже з цього роблять флешмоб, що треба мститися там, а те, що вони нас наробили там в Бучі, в Балаклії, там і врешті в будь-якому місті України чи населеному пункті, який підпав під окупацію, та ті звірства, які вони зробили, то це не трагедія для них. Ну, це ж все, за їхніми словами, постановка, це ж не вони. Але, але повертаючись так до от цього вибуху на Керченському мосту, ви, до речі, добре дуже ще згадали перші вибухи в жовтні минулого року. І за півтора місяці після них ми звільнили Херсон
та правобережжя Херсонщини. Тобто, якщо керуватися цією логікою, да, де от оці вибухи, на яких ділянках фронту нам можуть допомогти? Всі кажуть про Запорізький напрямок, які ще? Ну, можуть і на Херсонському напрямку. Дивіться, в основному, от південно-західна частина, от я сказав, від фактично від Васильівки до Бердянська, от можна так, ну не від Васильівки, десь, давайте так візьмемо, десь від Токмака до Бердянська, от все, що західніше, от це все забезпечувалося саме цією залізницею. Яка йде через Крим. І автомобільним шляхом, і залізницею. Так що, ну, тут, якщо ми будемо, ну, я так розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України не дарма тримає плацдарм біля Антонівського мосту. Ну, мабуть, є якісь плани на цей плацдарм, чого ми його тримаємо. Mm-hmm. От, і там, наскільки я знаю, ми там потрохи намагаємося розширяти. Там вже за минулий тиждень на 10 кілометрів ми його розширили, квадратних кілометрів, мається на увазі. От, так що там оцей руйнування цього мосту може там і сприяти якихось активним чи активізації бойових дій саме на Херсонському і саме на Запорізькому напрямку. Давайте тепер безпосередньо до ситуації на фронтах. От на тлі контрнаступу, так, наших сил оборони України на півдні, ми знаємо, що ворог розвиває так свій наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І за даними нашого командування, вони там зібрали 100 тисяч військ, майже 1000 танків і сотні РСЗВ. Ну, зрозуміло, що все це почалося не вчора, так, і командування наше про це каже. Давайте ще раз пояснимо, ми про це вже з вами безліч разів говорили, але ще раз для наших глядачів, чим їм такий цінний Куп'янськ та Лиман? Вони хочуть зробити полосу забезпечення від кордонів. До речі, це було, це лунало ще в перших завданнях цього воєнного походу, який почав Путін проти нас, що кордони областей і полоса і смуга забезпечення вздовж кордону. Тому вони хочуть. Там є дуже оце водосховище за Куп'янськом, Оскольське. Водосховище. Так от, вони хочуть ним прикритися. І там, якщо там розглядати, там виходить такий трикутник, наші війська, ну, якби зажаті між цим, між ворогом і цим водосховищем. І вони хочуть його зрізати, оцей трикутник, вони хочуть зрізати і тим самим прикритися цим водосховищем, як перепоною для унебезпечення нашого просування в бік державного кордону. Ну і залізниця, так? Великий, ну і залізниця, так. Да. Куп'янськ – це дуже-дуже потужний залізничний вузол. І фактично, звільнив Куп'янськ, ми їх позбавили можливості ще одної залізничної гілки для забезпечення військ. До проведення, до речі, Харківської операції ця гілка працювала. Ми навіть намагалися там зруйнувати залізничний міст. Але вони його відновили дуже швидко, за декілька місяців відновили, для того, щоб відновити постачання забезпечення своїх військ. Давайте ще про таке поговоримо. Про Бахмут ми чули, так, від нашого командування теж, що ворог розвиває там деякі дії, на нас тиснуть. От що ми можемо зараз сказати про Бахмут, скільки ворог там зібрав свого особового складу і навіщо? Ну, фактично ж, ми там вже переходили, так, їх тисли, так, а зараз що там відбувається? Ну, на Бахмуті там, так, там ще там угруповання військ, вони нагнали ще більше. Там деякі джерела дають цифру до 180 тисяч на бахмутському оперативному напрямку, на всьому напрямку, не тільки в районі Бахмуту, там менше. Ну, принаймні, там діє як мінімум дві десантних дивізії, це як мінімум, і декілька мотострілецьких бригад діє на, ну, якщо брати само місто.
Вот. У нас в районі Берхівки, у нас там така невеличка замінка, ми зупинилися, тому що ворог чинить дуже активний спротив. А в районі Кліщівки там йдуть бої, там ми продовжуємо, хоч потрохи, але продовжуємо просуватися. От. Так що тут, тут якби це можна сказати, на сьогоднішній день майже, ну, майже єдиний залишився оперативний напрямок, де ми просуваємося уперед. Там є часткові успіхи на Мелітопольському, точніше на Бердянському напрямку, ну там вони незначні і їх дуже мало. А в основному там, це Бахмут, де ми просуваємося. Я хочу ще поставити таке питання. Західна преса пише, та і ми прекрасно знаємо, і наше командування про це каже, що найбільшою зараз перепоною так для Сил оборони України є мінні ці поля, які набудував ворог за ці 9 місяців від часу нашого блискавичного так контрнаступу на Херсонщині та Харківщині. І, ну, просто у мене тут питання, може ви мене поправите, от що наші західні партнери не знали про це? Тобто вони про це прекрасно знали. Чому вони нам не надавали цю конкретну допомогу в засобах, інженерних засобах для розмінування? Чому ми побачили якісь оці засоби зараз, переліку конкретної допомоги, лише зараз? Ну, до речі, я навіть зустрічав інформацію, що ми отримали всього-навсього 15% від тої заявки на інженерну техніку для розмінування, яку ми подавали. Тобто постачання було дуже, дуже повільне, і його, і більшості свої, я так розумію, вони не тільки зараз там надходить ще техніка інженерна, яку ми замовляли ще восени, коли готувалися до контрнаступу. Ну, на жаль, я так розумію, що це пов'язано в основному або з політичними мотивами, тобто не поспішають деякі країни, які взяли на себе зобов'язання. Нам, на жаль, немає інформації конкретно, хто повинен був давати цю інженерну техніку і яку. От, ну, тим не менше, це може бути, що не поспішають. Ну, а може бути звичайна бюрократія, поки вони зняли зі зберігання, поки вони підготували для передачі, і тільки потім вони зараз вони намагаються її відправити в Україну. Так що тут або бюрократія, або політика. От просто Франція на Вільнюському саміті НАТО, так, окрім скальпів, оголосила так, що вона передає нам цю інженерну техніку для розмінування. І знаєте, от в цьому контексті, ну, ми ж бачимо, так, як така заочна полеміка між нами та західними нашими партнерами і союзниками відбувається щодо повільності чи неповільності нашого контрнаступу. Значить, наше командування каже і справедливо каже про те, що, ну, або що, не знали, що там все заміновано, набудовано кілька лінії оборони, все це дуже складно, повільно, не так швидко. Якби ви нам надали всю зброю, можливо б ми швидше там і якісніше просувалися. А західна НАТО, американська преса пише, що від США, від України чекають такого блискавичного прориву. От що відбувається? Ну, не всі. Там треба розуміти, в Сполучених Штатах там преса особлива в плані того, що треба дивитися, що за видання і хто автор статті, тому що іноді там продаються, як це називається, печатне місце. Так. Да, площі, для того, щоб розмістити будь-яку статтю. На замовлення, будь ласка, преса надає свої сторінки і друкуй, що хочеш, якщо це в межах закону. Так що, да, є скептики, які кажуть, що дуже, дуже повільно, а ми очікували, от вони, а заявляли, що буде такі, і вони очікували, що буде марш-бросок, як це було, допустимо, в Харківській операції чи в Херсонській операції. От. А тут з'ясувалося, що дійсно росіяни не сиділи 10 місяців, склавши руки, а ретельно будували свою лінію оборони, що ми побачили по факту на місцевості. І, до речі, вони знали. Вони навіть знали більше, ніж ми, тому що вони з нами діляться розвідінформацією.
От, і у них є така можливість, згадайте, звідки появилися начертання окопів? Зі спутникових знімків. Хто перший надрукував інформацію про так званий цар-окоп, який там 70 кілометрів довжиною? Західні засоби масової інформації. На підставі джерел там в спецслужбах чи розвідках. От, розумію. Так що, да, і, на жаль, уже навіть генерал Міллі визнав, що наступ іде дуже повільно, і повільніше, ніж вони розраховували. А Міллі – це людина, яка приймала безпосередню участь в плануванні бойових дій під час підготовки цього контрнаступу. Він же на постійному зв'язку з нашим головнокомандуючим генералом Залужним, і він в курсі всіх наших планів. На жаль, навіть він це констатує. Ну, з одного боку. А з іншого боку, бачите, коли стає питання зброї, то вони кажуть не на часі, то вони довго її передають, не можуть передати, досі там передають ще. От. Так що, бо тут складається дуже багато факторів, які негативно впливають на хід бойових дій. Я маю на увазі і можливість підготуватися росіянам, і неможливість підготуватися нам в повному обсязі. От. Тепер, до речі, зрозуміло, чому наш головнокомандувач максимально відтягував початок контрнаступу. Ми очікували в травні, а він почався аж в червні, і почали ми малими силами для перевірки міцності російської оборони. От, а виявляється, що, бачите, засобів розмінування недостатньо, систем ППО для прикриття наших військ недостатньо на сьогоднішній день, причому середнього радіусу дії, щоб ми могли дістати ті літаки, які скидають оці плануючі бомби по наших позиціях. От, ці гвинтокрили, які з дистанції 10-12 кілометрів наносять ті ураження нашій бронетехніці підвісними турами, така у них дальність. Гепард не дістає, гепард 7 кілометрів максимально дістає там, ну і його аналоги. 5-7 кілометрів – це ближній радіус дії. От. А нам треба середньої, хоча б до 40-50 кілометрів, щоб дістати. Я так розумію, що їх дефіцит сьогодні, їх немає. Крім наших тих, що були в штатному розкладі Збройних сил. Скільки їх залишилось. От. Так що є, оці всі проблеми навалилися купою, і, на жаль, на підставі цих факторів складається отака обстановка на фронті. Добре, що ви згадали про генерала Міллі, і я тут хочу в контексті винищувачів сказати. Це все навіть вже і не смішно, тому що тут наче якби і винищувачі вже нам дають, а потім і якби графік навчання наших пілотів з серпня з'являється, а тут днями новина про те, що Байден все ж таки схвалив навчання наших пілотів в Європі. А до цього що не схвалив, а потім вчора виходить генерал Міллі і каже про те, що та Україні винищувачі не допоможуть під час цього контрнаступу. А потім виходить, значить, на одному з американських видань, не буду казати, де експертне опитування, напевно, ви його бачили, про те, що та якби США планували таку операцію, то вони б точно винищувачами всього б досягли. Ну, точно не смішно. Ну, вони, да, вони привели, до речі, вони приводять там приклад війни в Перській затоці. Так, вони ж там, друга, по-моєму, перша операція була 30 днів, 30 чи 40 днів вони бомбили просто безперестанно позиції іракських військ, і поки не фактично не рознесли їх вщент. І сухопутні війська потім просто зачищали вже місцевість від залишків іракської армії. Отак вони планують. У них повітряний удар – це головне. Те ж саме в Югославії, з чого починалося? З ракетного і авіаційного удару. А потім вже застосування сухопутних військ. У них така тактика, так каже їх підручники. Вони так
планують. До речі, з літаками там знову ж таки, наскільки я розумію, останні все ж таки заява була Селлівана, Джейка Селлівана, радника президента Сполучених Штатів. Він сказав, що треба ще почекати декілька тижнів. І тут такий вже пінг-понг, ви абсолютно праві, що це вже не те, що не смішно, це вже прикро. Вони кажуть, що треба почекати декілька тижнів, поки європейські партнери доповідуть, що вони готові приступити до навчань наших пілотів. А європейські партнери кажуть, що вони чекають дозвіл Білого Дому на початок тренування. Так хто кого чекає, вже взагалі не зрозуміло. І якщо в серпні почнуться навчання, то я так розумію, що пілотів і літаки ми можемо отримати, ну, принаймні, наприкінці зими, десь січень, лютий місяць, ну, навряд чи раніше. Десь 6 місяців вони будуть навчати. Щодо Селлівана, ще, знаєте, мене дуже збентежила ця новина, хоча ми про це, експерти про це знали. Так, про те, що на складах наших союзників вичерпуються запаси боєприпасів і зброї. І тут Селліван виходить, це радник Байдена з Нацбезпеки, Джейк Селліван, і каже про те, що, виявляється, на американських складах вже є дефіцит саме 155 міліметр, так, якщо я не помиляюсь, натівського стандарту. Він сказав. Я просто чесно, от щось слабо віриться, те, що у Сполучених Штатів вичерпуються боєприпаси, ну це якось, ну... Ні, ну тут давайте роз'яснимо, щоб не було тут. Справа у тому, що Джейк Селліван, він же радник президента Сполучених Штатів. Він же ж не може спростовувати заяви свого президента. А пам'ятаєте, як відреагував на запитання журналіста Джо Байден, коли його запитав журналіст, чому Сполучені Штати надають Україні касетні боєприпаси? Угу. Вони відносяться до категорії негуманної зброї, хоча ми про касети не підписували документи, як з'ясувалося. Так. От. І Сполучені Штати, до речі, не підписували цієї конвенції. І Джо Байден тоді кинув таку фразу, він сказав, інших немає, і пішов. Тому ці і даємо, все, і пішов. Угу. Без пояснень, без нічого. Тому я думаю, що заява Джейка Селлівана була суто в цьому контексті. Він не може спростувати слова свого шефа, тому він так і пояснює, що у нас дефіцит. А ви абсолютно праві, я навіть не сумніваюся в тому, що склади в Сполучених Штатах заповнені вщент боєприпасами і, точніше, під зав'язку заповнені боєприпасами, і навряд чи вони там чіпали, ну, ті самі військові запаси вони не чіпали, стратегічні теж, я думаю, що навряд чи чіпали. Тим більше, ми знаємо, що з літа минулого року, рівно рік тому, Джо Байден, навіть вже більше, Джо Байден, пам'ятаєте, він відвідував завод по виробництву Джевеліну. Так. І тоді він задавав питання, що можете там зробити якомога більше. Так, йому сказали, декілька місяців ми наростимо виробництво. Сьогодні військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів працює на повну потужність, особливо по боєприпасах. Сьогодні боєприпаси, я думаю, що це саме ходовий товар на ринку озброєнь. І є такі потужні країни, як Південна Корея. До речі, вона і постачає. Зараз Сполучені Штати домовились з Південною Кореєю на постачання нам боєприпасів. Є Пакистан, іноді виручає. В Європі виділили, скільки вони вже, 2 мільярди вони вже виділили на покриття витрати боєприпасів і на організацію їх виробництва. До речі, до кінця року, якщо я не помиляюсь, по-моєму, Європа повинна вийти на 220 тисяч в місяць боєприпасів. Так що ні, я не думаю, що буде дефіцит. Так, дійсно, буде оновлення складів. Угу. Склади вони, скоріш за все, будуть видавати нам, а собі закладати на зберігання. Там може бути такий варіант, а може бути варіант, як правило, такі застосовують, 50 на 50. Половина йде з конвейера, а половина зі складів. І точно так же завод половину віддає на потреби, а половину закладують на оновлення складів.
Так, так зазвичай роблять, ну, в нормальних странах, де йде нормальне планування зберігання цих боєприпасів. Це ви розібралися, добре. У мене ще два дуже важливих запитання на сам кінець, але я не можу їх не поставити. Дискусія, яка розгорілася зараз в українському суспільстві, вона триває. Ми побачили всі це відео, яке розповсюдили так російські пропагандистські федеральні канали, про те, що вони начебто там наростили виробництво цих своїх дронів «Ланцет». У них, значить, вже є 200 тисяч дронів, планується ще мільйон, ну, якісь такі цифри, знаєте, ну, нереальні просто. І ми прослухали за цей тиждень безліч так фахових, дійсно фахових, інтерв'ю наших і волонтерів, і ветеранів, і експертів. І генеральна фраза, там генеральна лінія така, у кого буде більше дронів, то ти виграє війну. Ви справді от вірите, що Росія могла наростити під західними санкціями виробництво масово цих ланцетів, вони вже є 200 тисяч? Ні, я думаю, що те, що вони нарощують, я не сумніваюся. Те, що вони намагаються організувати виробництво у себе, ну, принаймні тих же шахедів, я теж в цьому не сумніваюся. Але, знаєте, як кажуть, хочеш дізнатися, діли на 8, і оце буде більш-менш правда. Я би так саме поступив, особливо враховуючи можливості і алгоритми, як працює російська пропаганда. Тут більше пропаганди, це 100% і нагнітання страху, але скажу так, що вони дійсно намагаються розгорнути виробництво і наростити його. Наскільки наростити, це важко сказати. От, чому? Тому що сірі схеми працюють. Санкції не до кінця перекривають. Є такі країни, які перепродають, закуповують на Заході і продають Російській Федерації. До речі, ми там була розкладка ракети, по-моєму, не то Х-101, не то, да, яка випущена вже була в 23-му році. І коли її розібрали, виявилося, що як мінімум 57 компонентів цієї ракети західного виробництва. Ну, ми знаємо цих лідерів, там п'ятірка лідерів, там Вірменія, Грузія, Казахстан, ще там одна країна азіатська, Турція, до речі, Турція навіть постачає в сіру Росії компоненти для виробництва зброї, принаймні от, безпілотників. От. Так що достатньо. На жаль, вони виробляють. І ще, бачите, от Китай, до речі, Китай я не згадав, а Китай взагалі в промислових масштабах продає ці свої дрони на Російській Федерації. І там договір діє на рівні держав. І Китай не підтримує в цьому сенсі санкції, він продовжує продавати. Тому на сьогоднішній день, на жаль, треба констатувати, що ми втрачаємо перевагу в дронах, яка у нас була от фактично до цього моменту. Вони виходять десь вже на паритет. Ну і на сам кінець тема Вагнера. Ви знаєте, поляки дуже сильно, ми бачимо, так відреагували на це, готують свою військову відповідь. Ми це бачимо по публічних відкритих заявах. Там щось, якісь автобуси їдуть, чи зброї, чи без зброї, щось таке незрозуміло. Давайте обговоримо цю тему. Чи є якась загроза, так, і для нас, в тому числі, в північному напрямку? На жаль, є. Ми не можемо не приділяти цьому увагу і скидувати з рахунків наявність. На сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, там десь близько 2000 особового складу накопичилось. Вони без зброї. В них є будівельна техніка. До речі, вона була відмічена в перших колонах. Колон було 5 на сьогоднішній день. От, вони розташовуються неподалік Мачуліщі, там ціль, назва населеного пункту – ціль. Там, де розташований табір цих вагнерівців. Я думаю, тут дві задачі. Ну, по-перше, треба відмітити, що, скоріш за все, Росія перекидає цих вагнерівців в Білорусь, вже не питаючи самого Лукашенка. Чому? Тому що Росії дуже вигідно там тримати такий загон, який має бойовий досвід, який є дуже боєздатним. Якщо їх озброїти, ми пам'ятаємо і по Бахмуту, і по Солідару,
що таке вагнерівці. От. Так от, я, на мій погляд, дві мети. Перша, Росія ставить перед ними, це диверсійно-розвідна діяльність, вплоть до розвідки боєм, вони можуть проводити на нашому білорусько-українському кордоні. І це для нас буде проблема. Вони будуть створювати нам, вони не будуть проривати кордон, і це дуже мало сил, але вони будуть створювати напругу на кордоні, і ми будемо змушені тримати там певну кількість військ для того, щоб відбувати оці постійні провокації. Це може бути розгорнута отака робота. Ну, щось така імітація другого фронту може бути. Стосовно країн НАТО, Польщі і країн Балтії, ну, я думаю, що там, якщо і будуть, то, скоріш за все, без зброї, отакі, як мігранти. Хоча тут вже їх мігрантами не назвеш. Ну, на мій погляд, дуже мало ймовірно, що вони будуть атакувати країни-члени НАТО. От. Мігрантський кризу повторити, да, вони можуть. Ці вагнерівці можуть бути використані в якості ну, заградотряду для цих мігрантів. Так, це цілком може бути. Але я думаю, що інша задача у них більш політична, ніж військова. Скоріше за все, російське командування може використати цих вагнерівців для примушення Лукашенка на якісь політичні кроки або взагалі його усунення від влади. А от ви сказали про другий фронт, хочу тут швиденько уточнити. А другий фронт відкриття, можливо, другого фронту, це і про які терміни ми кажемо? Тому що, наприклад, в попередньому нашому ефірі, обговорюючи так можливість оголошення Путіним так званої другої хвилі мобілізації, ви казали про те, що там на осінь, на вересень, ми побачили, як цей воєнний злочинець Гіркін, я перепрошую, що я його цитую, але він каже про укомплектованість так різних там сил російських на 70% вже зараз. Ну, скажу так, що раз вони планують мобілізацію на вересень, можливо, вони можуть почати десь наприкінці літа. Mm-hmm. Треба зібрати ці загони, підготувати, треба розробити якийсь план дій, спланувати. От, можливо, це може статися от в серпні або наприкінці самого серпня. Там вони досвід бойовий мають, так що тільки займуть організаційні там заходи більше часу, ніж підготовчі. От. Я думаю, що так. А мобілізація може бути приурочена до наступальної операції. Бачите, вони зараз спробували на Куп'янському, Ліманському. Ну, нам вдалося поки що купірувати наступ, ми зупинили, і поки що ми тримаємо оборону. Але є, бачите, ще угруповання і на Бахмутському напрямку. Можливо, там вони можуть застосувати. Це ж розумієте, це йде, як можна сказати, качелі. В тому сенсі, що вони тиснуть на нас на сході, там, де вони накопичили більше військ, для того, щоб ми не тисли на них на заході. А, на заході? Ну, ага. Мається на увазі Запорізький напрям, він же західній знаходиться. Угу. Ну, да. От. Це західна частина фронту. От. Тому вони почали, який найліпший спосіб захисту? Це напад. Тому вони намагаються відновити наступальні операції там, де вони можуть, де вони накопичили сили, де у них є постачання і забезпечення безпосередньо з території Російської Федерації. Там нам дуже важко завадити постачанню російських військ, тому що лінія кордону під їх контролем і вона дуже, дуже має велику протяжність. Так що цілком імовірно, щоб послабити і змусити нас перекидати резерви на східну частину фронту, потім, можливо, на північ, на кордон з Білорусією, можливий такий варіант, я не виключаю його. От, якщо там почнеться, ну, допустимо, чому би вагнерівці там до роти, до 100 чоловік можуть провести розвідку боєм, нападати на наші окремі там пункти оборони чи пропускні пункти, чи там взагалі спробувати штурмувати там
десь в лісі, де кордон проходить, там, чи ну, в будь-якому місці кордону. Розумієте? От. Щоб розтягнути наші резерви, оце головна мета на сьогоднішній день.